Сьогодні у Кривому Розі стартував чемпіонат України з більярду серед чоловіків та жінок. Спортсмени змагаються у дисципліні «Комбінована піраміда». Яскраві поєдинки проходять в одному з місцевих клубів. На цей чемпіонат з'їжджається більше всього гравців. Количество учасників у нас 56 мужчин і 8 жінок. Ну, скажем так, з учетом карантину, це дуже неплохий результат. З'їхало у нас 11 областей. Андрій займається більярдом вже 8 років. Тут представляє Харківську область. До Кривого Рогу прибув з рішучим настроєм. Приїхав на турнір, звісно, зайняти як можна вище місце і поборотися за перемогу. Достичь високих цілей в цьому виді спорту можна за счет опорних тренувань і дисципліни. Більш досвідчені спортсмени виділяють інші, не менш важливі козирі. Криворіжець Олександр – учасник багатьох змагань. Чемпіонат країни вважає турніром високого рівня. Уровень суперників на чемпіонаті України, звісно, сильний. Серйозні суперники, багато майстерів, КМСів і так далі, призерів і побідителів. Ну, також Кривий Рог представляє, я сподіваюся, достойно цей турнір. Крім майстерства, потрібна ще психологічна устойчивість. Хто більш устойчивий к внешнім факторам і к різним роздражителям, тут і побідить. Спортсмени зізнаються, скучили за турнірами. Відсутність змагального ефекту вважають професійним застоєм, тож і з азартом борються за нагороди. Чемпіонат проходить з дотриманням правил карантину. Аби не створювати скупчення людей, учасники покидають приміщення, коли закінчують гру. Заклад, в якому проходить турнір, забезпечений необхідними антисептичними засобами. Зустрічі триватимуть 3 дні. 13 липня відбудуться фінальні поєдинки, в яких визначаться чемпіони та призери. Денис Пляц, Микола Замковий, «Цей день спорт».